Вітаю, друзі! Слава Україні! Канал «Еколімпік» продовжує своє ефірне мовлення, а я, Ігор Мартиненко, і вся наша команда «Залюбки» продовжимо тішити вас чудовими новинами зі спортивних фронтів. Але ми також розуміємо, що цих спортивних перемог абсолютно не може бути без перемог головної команди країни. Звичайно, мова йде про команду Збройних сил України. Наші захисники і захисниці на передовій, сили протиповітряної оборони, які захищають нас абсолютно на всій території України. Звичайно, велика шана і велика дяка всім вам. Але також в часи війни напрочуд важливо на всіх культурних, інформаційних і спортивних фронтах теж отримати перемоги і нагадувати про те, що Україна є, була і буде. І тут наші спортсмени мають завдячувати понад усе Національному паралімпійському комітету України на чолі з президентом, з Валерієм Михайловичем Сушкевичем, які докладають абсолютно колосальних зусиль для того, щоб наші спортсмени, по-перше, могли виступати і перемагати, але, по-друге, не забуваємо про важливість тренуватися, жити в нормальних умовах, тому що як фізично, так і не менш важливо морально потрібно бути абсолютно готовими, тим більше в такі скрутні і непрості часи. І головне, що наші паралімпійці віддячують великими перемогами і, звичайно, шлють великий привіт всім нам, українцям тут в Україні, і головне, нашим захисникам на передовій. Так, нещодавно в Грузії завершився чемпіонат Європи з пауерліфтингу. В грузинській столиці Тбілісі виступала наша потужна дев'ятка козаків українських богатирів, і вони принесли одразу 11 медалей, серед них 7 медалей золотих найвищого ґатунку, також одне срібло і 3 бронзи. Окрім цього, також на змаганнях проводилось нагородження по сумі спроб, де українці вибороли 4 золоті та 1 бронзову медаль. Ну і знаєте, тут можна багато про це говорити, але, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж навіть разів 7 почути. Тому зараз будемо надихатися цим грузинським вайбом, цим колоритом і, головне, українськими перемогами. Дивимось! З 22 по 30 вересня 2022 року в Грузії, в місті Тбілісі, відбудеться чемпіонат Європи з парапауерліфтингу. В змаганнях бере участь 155 спортсменів з 30 країн Європи. Збірну команди України представляють 9 найсильніших спортсменів національної збірної. Ми відбирали команду по рейтингу. Тобто ті спортсмени, котрі мають сам найвищий рейтинг. Ті спортсмени, котрі претендують на медалі. А це Наталія Олійник, Тетяна Широколава, Лідія Соловйова, Марина Копійка, Мар'яна Шевчук, Дар'я Кобилинська, Антон Крюков, Юрій Бабинець та Костянтин Панасюк. За останні 2 місяці, коли ми змогли зібратися, це було в місті Дніпрі. Ми провели 3 у навчально-тренувальних зборах. І команда підійшла в гарному настрої. Але, як вам сказати, ця війна наклала свій оттиск в розумінні наших спортсменів, тренерів, людей. Повноцінні збори через російського загарбника не вдалося пройти 3 спортсменам. Вони тимчасово були в окупації. Антон Крюков ледь виїхав з Маріуполя, Наталія Олійник з Попасної, а Широколава Тетяна змогла покинути Енергодар лише у серпні. Вона ледве виїхала звідтіля з донькою. От зараз в неї таке хвилювання. Донька сама з тренером у Запоріжжі. Запоріжжя бомбять, вона тут, вона місце собі не знаходить. Але я сподіваюся, що ми будемо боротися за перше місце, а може щось, що і покажемо щось краще, щось більше. Саме Тетяна завтра о 16 годині і 10 хвилин розпочне перший день змагань у ваговій категорії до 67 кілограмів. Ми сподіваємось на найвищий результат, адже не тільки Грузія тепло прийняла наших спортсменів. Вчора на технічній нараді
Нам аплодували стоячи. Всі представники Європи, котрі ну, представлені на змаганнях, там допускаються по дві людини від страни, всі піднялися і аплодували стоячи в підтримку нас. Це було дуже приємно. І ми будемо робити все, щоб наш прапор був на вершині і щоб наш гімн грав як може частіше. Дивіться включення та сюжети телеканалу «Еквалімпік» з місця подій та вболівайте за Україну. Разом переможемо! Ось так на позитиві заряджені розпочинали українські спортсмени свої змагання. Ну і варто не забувати, що конкуренція на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу у Тбілісі була просто захмарною. 30 країн і не тільки Європи, також 7 країн з інших континенту брали участь в цій першості. 151 найкращий пауерліфтер не тільки Європи, але й фактично всього світу. Ну але, як вже знають абсолютно всі, і наші хлопці і дівчата зроблені зі сталі, тому рівних нам фактично немає. Десь силою, десь, знаєте, своїм настроєм морально брали наші атлети, ну а десь заявляли потрібну вагу тренери, тому що ось такі тактичні та стратегічні рішення у важкій атлетиці, у паралімпіаді надзвичайно важливі. Знаєте, тут не можна просто підійти, підняти півтони і ти там суперчемпіон. Ні, є спроби різні і дуже важливо тактично, грамотно і збалансовано вибудовувати стратегію і план на виступ. Тому тут треба бачити, як же кувалися перші медалі чемпіонату Європи у Тбілісі в наступному сюжеті. Неймовірні краєвиди, національні пісні, найсильніші спортсмени з усього світу, але найголовніше – золота медаль для України. Все це стало початком першого дня змагань відкритого чемпіонату Європи в Грузії з парапауерліфтингу. Почалося все з церемонії відкриття, де нашу команду представляв Юрій Бабинець. В той час, коли тренери і спортсмени створили потужну підтримку в глядацькому залі. Ми повинні на всіх рівнях показувати, що Україна може перемагати. Показуємо всьому світу, що ми є, що ми нікуди не ділись, не дінемось. І наша країна є, була і буде. А поки відбувалося відкриття чемпіонату, наша досвідчена спортсменка Тетяна Широколава вже готувалась до виступу в категорії до 67 кілограмів. Готувалася дуже важко. Так як я сама, треба було приїхати на навчально-тренувальний збір, який проходив місто Дніпро. А на той момент я не могла виїхати з окупованої частини території з донькою, бо було дуже небезпечно. При другій спробі, десь у серпні, тобто 4 місяці ми були в окупації, мої батьки залишилися там, на жаль. Ми з донькою виїхали до Запоріжжя і згодом вирушили на навчально-тренувальний збір у Дніпро разом з донькою. Донька, на жаль, залишилась, чому я така сумна і напружена, бо донька моя одна залишилася з тренером, не одна, а з тренером. Він за нею доглядає, їй 9 років, тому одні думки залишила я в Україні. А тут намагаюся якось зібратися, щоб показати найкраще, якомога найкращий результат. В першому колі вагу в 115 кілограмів заявила лише бразильська спортсменка та Тетяна. Бразилійка не змогла підняти штангу, на відміну від Тетяни. Підтримка тренера і перший крок до перемоги було зроблено. Ми знали, скільки яку вагу піднімають наші суперники, тому ми підійшли так, щоб їх загнати на висоту, на велику вагу. Перед другою спробою Тетяна вийшла на перше місце і найцікавіше, а точніше буде сказано, найнервовіше. Тільки починалось. 119 кілограмів. І це міг бути новий європейський рекорд, який до цих змагань становив 118 кілограмів. Наша спортсменка впоралась з вагою, але допустила технічну помилку. І спроба не була зарахована. Були технічні помилки, що
Сумнівно те, що була готова. Цю вагу вдома я вже жала, виконувала, але не піддалась у другій спробі. Знаєте, саме страшне – це те, що Запоріжжя обстрілюють, а там дитина. А в окупованій території мати та батько, з котрими вже дві доби нема зв'язку. Як ви думаєте, як можна жати? Вона дуже сильна людина. І я кажу, слава Україні! Нерви на межі, неймовірна відповідальність і друга спроба побити європейський рекорд. Українська команда підтримки затамувала подих. Але, на жаль, європейський рекорд таки не підкорився нашій спортсменці. З ладу вийшов ремінь, котрий мав тримати ноги. При виконанні жиму ремінь розсібнувся. І все. І я втратила контроль штанги, і тому вже далі не стала виконувати, щоб не травмуватися. Але незважаючи на всі складнощі, результат 115 кілограмів приніс нашій спортсменці золоту медаль. Друге і третє місця поділили між собою турецька та польська спортсменки з результатами 111 та 100 кілограмів відповідно. Я задоволена своїм виступом, не на 100%, але задоволена, що змогла покращити свій результат минулого року. Це і Паралімпійські ігри, і чемпіонат світу, який тут також проходив. А на майбутнє це буде вже наступний чемпіонат світу. Загадувати далеко не буду, але хотілося б повторити або, може, покращити рекорд Європи. Це перша дівчина, перша спортсмен, виступаючий на цьому чемпіонаті Європи, і зразу золота нагорода. Це дуже приємно. Прапор України на чемпіонаті Європи в місті Тбілісі піднято. І лунає гімн, і прославляє нашу батьківщину. І ми переможемо на всіх фронтах. Відео, яке ми щойно побачили, тільки підтверджує те, наскільки українці сильні не тільки потужні м'язами, але й духом. Безумовно, і з самого початку чемпіонату Європи ми почали перемагати, брати медалі, але ми знаємо, що цього б не відбулося і без всієї великої команди і національної збірної України з пара пауерліфтингу, і, звичайно, всієї нашої паралімпійської спільноти, і підтримка і української влади, уряду, і спільної роботи. І саме тому зараз я маю честь залучити до нашого ефіру Олександра Алфьорова, головного тренера національної паралімпійської збірної України з пауерліфтингу. Пане Олександре, чи чуєте ви мене, чи бачите? Чую, добрий день. Добрий день, дуже раді вас бачити, і ще раз можу тільки подякувати за вашу роботу, за ваше служіння, терпіння, за ті медалі, які приносите ви для України і тішите нас в такий непростий час. І одразу хочу запитати все ж, наскільки часто доводилося, знаєте, підключати і тренерський, тактичний геній, потенціал. Ми знаємо, що в пауерліфтингу дуже важливо так балансувати правильний підхід, правильна стратегія роботи з вагою, так, яку буде підіймати атлет. І в той же час ми пам'ятаємо, що в Токіо, паралімпійському Токіо, дуже багато було скандалів, так, коли є перемога, але в той же час подають протести суперники, і, на жаль, часто це завершувалося скандалом чи тим, що понижували підсумкове місце. Тож розкажіть, скільки подібних моментів було вже безпосередньо у Тбілісі? У Тбілісі було все гаразд. Ми виступали по новим правилам. Тому зараз ці протести вже пішли на... вже їх нема. Тому зараз було дуже добре, гарно. Тобто вже такого не було, як було на Паралімпійських іграх останнім. Так що я кажу, що це було... виступ був команди, я думаю, що дуже добрий, гарний.
на тлі того, що в нашій країні зараз відбувається. Тому скажу, що я дуже задоволений. Ми боролися за результат, але більше боролися за медалі. Тому у деяких спортсменів не було великого результату, нам потрібні були медалі. Тому ми хотіли, щоб наш прапор та гімн України лунав як можна частіше. Тому задача була у збірної назбирати як можна більше золотих медалі. І ми це зробили. Ми також виграли ще і мікс, ми виграли і жіночу команду, ми другими стали і у чоловічій команді. Тому я вважаю, що виступ всіх спортсменів, всі 9 спортсменів приїхали з медалями чемпіонату Європи. Тому я вважаю цей виступ дуже вдалим. Ну і безумовно він більш ніж вдалий, за що ми вам дякуємо і всій команді. Але ось цікаво, ми сьогодні вже глядачам нагадували про дійсно елементи пауерліфтингу, важкої атлетики, так як гра саме з балансом заявок ваги. І розкажіть про цей елемент саме і на цьому, зокрема, чемпіонаті Європи, який також приносив нам медалі. Наша вправа по часу триває десь 3 секунди, але вся боротьба набувається в тренерській роботі та спортсмени, ну, завжди. Але тренери працюють на протоколі. Ми знаємо, скільки ми суперник, ми знаємо, хто перший виходить, ми знаємо, як перезаказувати, ми знаємо, як вести тактичну боротьбу. Тому цього разу з менеджером Андрієм ми зробили все можливе і неможливе. Ми виграли всі тактичні дуелі між тренерами, тому що там ще соревнуються тренери. От, тобто, хто умніший. Ми виграли командну першість, мікс жіночі і чоловіки другі, тому що ми знали, що робити. І ми вивчили нові правила, і ми, Андрій зробив таку програму, зробили тільки французи і ми, тому ми були настільки на висоті, що турки, всі другі країни, там казахи ще виступали поза конкурсом. От. Вони йшли всліпу, а ми знали, скільки повинен пожати спортсмен. Тому ми вигравали таким чином. Тобто, ну і нам потрібна була медаль. Ми йшли за медаллю. Тобто можна було бросатися там з Крюковим Антоном і на 240, на 242. От. Але якщо достатньо 210, то чому ризикувати? Якщо достатньо 233, от, чому ризикувати йти на 240? А вони цього не знали. А ми це знали. Тому що він працював на комп'ютері, а моя вправа була вивести спортсмена, дати пожати йому. Допомогти. Це дійсно було цікаво і дуже пізнавально для нас всіх. При цьому от ви згадали тут про супротивників. Так, я не дарма згадав і про Паралімпіаду у Токіо, де теж були, на жаль, і невдачі, і скандали, були і перемоги. Але, звичайно, ви і самі відзначали про те, що, я маю на увазі, вся команда наша, вся збірна, про те, що могли тоді виступити краще. Ось, власне, наскільки зараз змінилася середовище наших супротивників, так і ситуація, порядок сил у світовому пауерліфтингу? Ну, Росія не була фаворитом ніколи, зразу кажу, що фаворитом була Польща, Турція і ми. Це в Європі. У світі це Китай, Єгипет, Іран, Турція, ну і, мабуть, ми теж. Ну, у нас була настільки вдала робота на той же Паралімпіаді, що ми змогли зупинити Паралімпійські ігри на 30 хвилин. Це ніхто ніколи не робив. Далі продовжувалось змагання, але всі сутінки потім. А ми змогли зупинити змагання на 30 хвилин. Це був шок.
шок для паралімпійського комітету, для медійників це був просто шок, коли просто стоять змагання, судді сидять і ніхто не виходить. Оце було шото. От, ну, я навіть не знаю, розподіл сил. Ну, я думаю, що в Європі це Польща, Україна і Туреччина. Якщо без учету командних змагань, то Турція обійшла нас на срібні медалі. По золотим ми отримали стільки же, але в нас було більше бронзових, а в них було ще серебро. Але якщо брати змагання повністю, якщо брати змагання з міксом, з командою жіночою, командою чоловічою, то ми перші в Європі. Так що, і це дійсно вражає, і дуже нас всіх тішить. Ще скажіть, будь ласка, два останніх слова не почули? Пане Олександре. А, тому що ми кращі в Європі, я сказав. А, тому що ми кращі, і ми кращі в світі, і я впевнений, що це буде підтверджувати, власне, і Паралімпіада у Парижі. Чи можна говорити, що цей тріумф і ті перемоги, і той тренувальний процес вже навіть певною мірою є, зважаючи на і Паралімпійські ігри у Парижі, які відбудуться вже менше, ніж за 2 роки? Буде важко, тому ми зараз сподіваємося на саме важливе, це перемога, перемога нашої держави. От, ну якщо зараз ми показали всьому світу, що навіть при війні ми виїжджаємо, ми зрівнуємося, тому я вважаю, що коли ми переможемо, то весь світ побачить, яка в нас гарна команда. І зараз вже є фінансування, вже нам допомагають, вже государство бере на себе відповідальність, і ми зараз, я в восторзі. Я не думав, що таке можливо на тлі війни, але це так і є. Грузія нас зустріла спонсорами, якби, от, вони оплатили нам повністю харчування, проживання, оплатили нам трансфер. От. Тому я кажу, ну це було щось. За нас боліли всі. Грузія, грузини більше кричать «Слава Україні», ніж навіть ми. Якщо ми кричимо це дуже часто, то я був в шоці, коли грузини кричали це більше, ніж ми. І вони недолюбляють рашистів. Ну, це мурахи по шкірі, але ви дійсно заслуговуєте і на цю підтримку, я маю на увазі як вболівальницьку любов, так, з усього світу, але так само і спонсорів, підтримку нашої держави, і чудово, що долучаються наші партнери з інших країн. А власне, я впевнений, вас так само потішили і наші атлети. Чи очікували ви цього від них, саме такого потужного результату, і, можливо, хтось найбільше здивував, когось хочете виокремити? Звісно, тренери ніколи так не роблять, але тим не менше, можливо, якась медаль стала, ну, наприклад, сюрпризом навіть для вас. Сюрпризом, мабуть, стала медаль Бабінця Юрія, котрий тренувався не тільки Бабінця, ще й Крюкова Антона. Чому так? Тому що А ні, навіть більше. Це і Олійник Наталія, і Шаралка Лава Тетяна. Тобто, ну, я вже казав, що коли вони без хатьку, от, то і становляться чемпіонами Європи, це дуже вражає. Тобто, один тренується в Грузії, другий тренується в Словаччині, а третя виїхала в Опасне, тому що дом завищений по коліну, от він розбитий. От я був вражений, тому що ми брали команду, і ми не встановили рекорди Європи і світу тільки того, що я дуже боявся. Хотілося б, ну я дуже боявся, що на тлі тих пропусків тренувань, котрі були, вони можуть зробити травму. Тому я казав, лучше зробимо це через рік. Я говорю, ви заробите все одно ці гроші.
От, і це звання рекордсмена, рекордсмена Європи, може навіть світу. Але давайте, я говорю, я хочу, щоб ви подумали, якщо це буде останнє змагання. Тому Наталя Олійник з тренером, це герої, Крюков Антон з Маріуполя, Бабінець з Харкова, тому що, як він каже, в Харкові не сталося ні одного того місця, котрий я любив. От. І Широколава Тетяна, яка з окупації виїхала, я дуже вражений, що вони, незважаючи на те, що не було їсти, як тренуватися, вони стали в такій формі, що кожен з них, Тетяна ходила на рекорд Європи, Широколава, от, Крюков Антон, я просто не пустив, мені було, він декілька місяців не тренувався. От, Бабінець Юрій, котрий в Словаччині тренується і показав свою найкращу форму. От. Вони всі герої, вони всі, я не можу сказати, так. Опять-таки, Копійка Марина, тобто в Дніпрі теж прильоти є. От. Ну, вони всі герої. Тому я не можу виділити когось окремо, вони найкращі, вони найсильніші. Тому що вони пройшли через пекло і показали, що недаремно вони отримують заробітну плату. Це правда. Не лише вони, пане Олександре, ви всі герої, і я тільки вам вкотре можу подякувати ще й через те, що ви піклуєтесь про спортсменів, про наших атлетів, але й не тільки думаєте про високі результати. Дійсно, рекорди прийдуть за рік, за два у Парижі. Тут я заговорив теж про ігри паралімпійські, ви згадували. Але ось трішечки раніше. Розкажіть про найближчі плани нашої збірної. Найближчі плани – це чемпіонат світу, котрий буде у Дубаях в червні місяці. Ми повинні туди поїхати і ми повинні вже показати рейтинг, ми повинні вже боротися за рейтинг. Ми на цих змаганнях боролися, але там вже буде боротьба за рейтинг, за попадання на Паралімпійські ігри. Ми повинні попасти в восьмірку лучших спортсменів у кожній ваговій категорії. Тому і що, я впевнений, то, що це має поїхати. Вдатися. І оце буде. Ми зробимо це. Обов'язково зробимо це все, як і вся Україна. Тому, пане Олександре, на фінал нашої розмови кілька слів мотивації. Як ви завжди мотивуєте своїх підопічних, як красиво розповідаєте про них, підсумовуєте чемпіонат Європи. Будь ласка, втіште зараз всіх українців, які дивляться наш ефір. Знаєте, я настільки люблю свою роботу, що я знаходжу слова вже на змаганнях. У кожного є своє кохання, своя сім'я, своє. Я завжди кажу, пам'ятайте, вспомните те, що ви найбільше кохаєте. Зробіть це для того, хто достойний, того, кому ми хотіли би це зробити. І я вважаю, що вони то вспоминають, хто дитину, хто батьків, хто по-різному, кожна людина окремо. Це справді так. Ну і тому побажання, кілька слів, пане Олександре. Хай закінчиться війна, переможе Зеленський, Залужний, щоб вони билися до останнього і ми перемогли. А ми будемо робити свою справу ще краще, тому що ми бажаємо великої перемоги нашої держави, щоб ворог відійшов назавжди. Слава Україні! Героям слава! Тільки так. Олександр Алфьоров, головний тренер національної паралімпійської збірної України з пауерліфтингу, був в нашому ефірі, де ділився фактично чемпіонським рецептом. Дійсно, в такі непрості часи наша збірна продовжує кувати медалі, нагороди для України, і ми не можемо про це не говорити.
А ми продовжуємо згадувати день за днем змагальний калейдоскоп подій у Тбілісі. І зараз пропоную подивитися відео ексклюзивно, безпосередньо з місця подій від знімальної групи каналу «Еквалімпік». Після першого переможного дня для України продовжувати естафету взялись Наталія Олійник в категорії до 86 кілограмів та Антон Крюков в категорії до 107 кілограмів. Наталія стартувала першою з ваги в 130 кілограмів і одразу вийшла на перше місце. Фантастичний старт для України, незважаючи на всі складнощі підготовки до змагань. Рідне місто Наталії, Попасна, опинилось в окупації, і наслідки війни не дозволили їй проходити повноцінні збори в місті Дніпро. Дом її зараз за вишки до коліна. Дом її дочки за вишки до коліна. Вона не змогла приїхати до міста Дніпра, тому що у нас лунали вибухи. Вони були далеко від готелю, але вона, їй було важко це пережити. І тому вона тренувалася у місті Рівному. Моє місто зруйновано, і я переїхала до Рівна і готувалася. Я зробила все, що було в моїх силах, щоб прославити нашу країну, що ми не здолані, що ми все подаваємо, незважаючи ні на що. Друга і третя спроби тільки поліпшили результат. 135 і 140 кілограмів відповідно. І як би не було складно, ми продовжуємо перемагати. Заслужене перше місце для нашої спортсменки. У мене зять на війні. Я кожен раз молюся, щоб він був живий, здоровий. І дуже за нього хвилююся. І я присвячую всім воїнам, щоб вони трималися, щоб боронив їх Боже, що ми молимося за них день і ніч. Слава Україні! В цей день виступав ще один наш спортсмен. В категорії до 107 кілограмів свою боротьбу тримав Антон Крюков. Провести повноцінну підготовку до змагань не вдалося. Антон опинився в окупації в Маріуполі. Замість тренувань йому довелось боротися за життя, ховаючись у підвалах. Лише через 3 місяці він зміг виїхати і почати підготовку до чемпіонату Європи. Коли 3 місяці сидиш у підвалі без тренувань, потім виїжджаєш до Грузії і ще 3 місяці для того, щоб вийти в свою найкращу форму. От. І за 3 місяці він зробив неможливе. Незважаючи на брак підготовки, Антону вдалося показати перший результат серед європейських спортсменів з піднятою вагою в 230 кілограмів. Це золота медаль на чемпіонаті Європи і срібна на відкритому чемпіонаті Європи, де брали участь спортсмени з усього світу. Золото відкритого чемпіонату здобув монгольський спортсмен з результатом 254 кілограми. Україна продовжує перемагати, і головний тренер Олександр Алфьоров пояснює, заради чого ми це робимо. Заради ЗСУ, заради президента, заради Залужного, заради нашого президента Паралімпійського комітету, котрий зробив все можливе, щоб ми були тут, на чемпіонаті Європи, щоб ми всі види спорту представляли країну в найважчий час і піднімали прапор, і казали, ми є, ми живі і ми переможемо. Я доволен результатом, якби ми зробили. Я вважаю задачу мінімум, задачу максимум. Ну, я доволен. Наші спортсмени продовжують завойовувати найвищі місця на чемпіонаті Європи в Грузії та захищати честь нашої батьківщини. Слідкуйте за перемогами. Дивіться включення та сюжети телеканалу «Еквалімпік» з місця подій. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Третій день змагань з парапауерліфтингу в Грузії приніс Україні 4 бронзові та 2 золоті медалі. І все це на 2 спортсменів. Костянтин Панасюк та Юрій Бабинець захищали честь нашої країни на відкритому чемпіонаті Європи. Розпочав Костянтин, який виступає в категорії до 54 кілограмів. Це гарний боєць. От, на нього можна покластися, і тому він буде ще представляти нашу команду і в змаганнях збірних, в змаганнях команд, в змаганнях мікс.
Перша спроба в 150 кілограмів пішла в залік. Але психологія підвела спортсмена, і другу та третю спробу з вагою в 155 кілограмів успішно виконати не вдалося. Тому третє місце і бронзові медалі чемпіонату Європи та відкритого чемпіонату Європи стали здобутками Костянтина Панасюка. Перше і друге місця розділили між собою французькі та грецькі спортсмени з вагами в 159 та 157 кілограмів відповідно. Хотілося б побити свій же рекорд до того, щоб на Паралімпійські ігри поїхати. Мені треба важати було десь 160 кілограм. Ну, судді були жорсткі і трішки пішло щось не так. Ну, я працював, старався, все робив для того, щоб, ну, нерви, я переживав, нервничав, ну і чуть-чуть дало о себе знати. Юрій Бабинець у ваговій категорії до 80 кілограмів був дуже дисциплінований і успішно виконав усі три спроби. 190, 195 та найліпшою виявилось в 196 кілограмів. Першим підходом зробили те, що 100% я міг пожати, далі вже йшли на найкращий результат. Тобто 196 кілограмів – це найкраще, що я колись жав. Також дуже довольний тим результатом і, ну, я в ейфорії. Також дякую. Це дозволило стати третім та завоювати бронзу чемпіонату Європи та відкритого чемпіонату Європи. Але і перше місце все ж підкорилось Юрію. Він став найкращим спортсменом по сумі трьох спроб і завоював золото, обійшовши своїх конкурентів, які допустили помилки при жимі штанги. Вітаємо нашого спортсмена з таким потужним результатом. Ну, бажалося, звісно, я більше. Якщо після першого підходу у Кості, після першого підходу у Юри, ми розуміли, що можемо боротися за чемпіонство, ну, тоді якось так от важкувато, але це максимум, що ми зробили, і я можу сказати, що мені сподобалися змагання. Сьогоднішнього дня теж. Хотілося б, щоб ця перемога показала всьому світу нас, Україну. Завдяки нашим Збройним силам ми можемо тут виступати, ми можемо нам є куди повернутись. Слідкуйте за чемпіонатом Європи з парапауерліфтингу в Грузії. Все буде Україна! Триває наш ефір, ми продовжимо говорити з нашими красунями, чемпіонками. І я залюбки зараз долучаю, запрошую до нашої розмови Наталю Олійник, представницю української Луганщини, чемпіонку Європи з пауерліфтингу 2022 у ваговій категорії 86 кілограмів. Ну і варто нагадати, що також Наталя у нас срібна призерка паралімпійських ігор, в іншій, щоправда, більше легкість. 79 кілограмів ваговій категорії. Будемо з'ясовувати про враження, про те, як вдалося здобути таку високу нагороду для України. І будемо дуже раді бачити Наталю в нашому ефірі. Отож, Наталю, вітаю вас. Вітаю. По-перше, хочу привітати вас з нагородою і подякувати від себе, від нашої команди «Еквалімпік» і від всієї України, тому що це колосальний результат найвищого гатунку. Ну і які ваші враження? Чи ви очікували, готувалися саме до першого місця? Дякую. Так, я готувалася і зробила все, що в моїх було силах, щоб прославити нашу Україну і підвести тренерів, які багато часу займалися за мною, наставляли мене, допомагали у цьому. Коли зрозуміли, що золото вже у ваших руках, ну, фактично на вашій шиї, тому що навіть коли, знаєте, йде вага, так, з першої спроби, але не завжди, в принципі, можна зрозуміти, чи ти будеш вже в призах, як буде складатися доля змагань. Як було цього разу в Тбілісі, у Грузії? Ну, добре, але не тільки ж перший підход вроді би вдалий, ти надієшся, щоб і остальні вдалі були підходи.
ти кожен раз переживаєш по-своєму, але збираєшся з силами і йдеш. Так, це справді було помітно, і тому ми вкотре можемо тільки дякувати за такий результат. Хоча ось ця несамовита українська енергетика, яка, напевне, все ж після 24 лютого цього року, після всім відомим подій початку повномасштабної війни, напевно, це ще зовсім інший настрій. Ось, власне, розкажіть, будь ласка, наскільки змінився і ваш підхід? Звичайно, ви завжди були як патріоткою України і знаною в світі чемпіонкою, але, напевно, зараз це зовсім інший настрій і інший підхід до справи, тим більше, що і тренування, і життя зараз зовсім в інших умовах проходить. Так, початок війни наложив своє. Дуже важко було їхати вдома, ну, що робити. Втратити все, що для тебе дуже дорого. Не мається в виду речі, це таке називне, але мається то, що для тебе був рідний город, там всі тебе знали, так, поважали, так, знайомі, друзі, рідні. Все прийшлось, якби розбіглися, кожен, ну, куди-то в інші країни, по всій Україні. Вот поэтому як-то тоже починать было як-то важковато, але тримаємося, потому що надо виборювати медали, надо, щоб гімн звучав на всю країну, щоб все знало, що це українці, що ми не здавані, що ми сильні, що ми обов'язково переможемо. І сумнівів бути не може. Бачите, ось це натхнення ви даруєте нам в розмові. І я не можу не згадати, яке натхнення для нас всіх була звістка про те, що Наталя Олійник саме здобула золоту найвищу нагороду європейської першості. Поділіться, будь ласка, вашими емоціями, коли ви стояли на п'єдесталі, саме на першій сходинці центральній, коли всі бачили синьо-жовтий стяг України, коли лунав гімн на вашу честь і на честь України. Що ви відчували? Це неймовірно, це гордість, що ти переможеш. І з цим не тільки я перемагаю, а вся Україна перемагає. Це для нас дуже важливо. Коли гімн звучить, тебе до мурашок пробирає, і ти поєш свій гімн своєї країни, і ти от відчуваєш таке, думаєш, я ще буду боротися, щоб ще звучав. І обов'язково буде ще лунати і на так. Паралімпійських іграх ми чекаємо, і Париж 2024, тому що, Наталя, ви гідні паралімпійського золота, і впевнений, що вам це під силу. Чи ви вже думаєте, до речі, з приводу, ну і взагалі вся збірна, так, з приводу і підготовки в контексті вже Парижу 2024, тому що менше, ніж 2 роки до паралімпійських ігор, напевно, вже такі думки тримаєте? Ну, звісно, щоб перемогти, готуватися буду, я зроблю все, що в моїх силах, щоб гімн України звучав, щоб отримати, звісно, звісно, хочеться золоту нагороду, але я буду старатися, я прикладу всі зусилля, щоб цього добитися. Безумовно, це зробити непросто, але і вам, Наталя, і нашій паралімпійській збірні, тому що ви українці, а тому я впевнений, що під силу абсолютно все. Власне, не можу не запитати в контексті так міжнародних змагань, це коли перетинаються багато різних представників країн, так, культур. Грузія, звичайно, дуже ставиться гостинно і з великою любов'ю до України, до українців, і у зв'язку із нашим великим горем, великою війною, але розкажіть в цілому, так, і як було і з боку організаторів, вболівальників, але також цікаво, як і з інших країн теж представники і ставилися, що говорили, якою була атмосфера? Атмосфера була дуже гарна, до нас ставилися з повагою, з розумінням, і це дуже приємно, коли тебе розуміють і поважають, і кожен підходить. Як там ви тримаєтесь? Ми вас, за вас боліваємо. Це дуже приємно.
Так, це правда, дуже по-особливому, і що ви нагадуєте вкотре про те, що відбувається в Україні, і несете звання, горде звання українських атлетів. Я знаю, що ви родом з Попасної. Наталя, розкажіть, будь ласка, як ви, як ваші рідні, де вони зараз, де ви, як ваша родина? Я в даний час та саме в Рівному нахожуся, і моя родина теж зі мною, моя донька, моя мати, тут знімаємо квартиру. Звісно, дуже важко, ну, як относительно важко. Важко, що ти от, ну, не вдома. Вдома там все твоє, все для тебе, а тут як-то, ну, як говориться, ти в гостях, скажімо так. От. Звісно, так. Ну, це дуже непросто, але мені подобається ваш настрій, дуже приємно бачити вашу посмішку, і ми вдячні, що ви долучилися до нас сьогодні. Але, Наталя, ну, не можемо вас відпустити без слів натхнення і побажань для всіх українців зараз. Так само, як ви нас тішите і підтримуєте своїми перемогами, будь ласка, скажіть кілька слів для всіх українців. Любі мої українці, я щиро вірю в нашу перемогу. І вона обов'язково буде. Не здавайтеся, ні, то саме, не переживайте. Ми переможемо. І перемога буде обов'язково за нами. І ніяк інакше. Наталя, велике вам спасибі. Бажаємо тільки... Спасибі, так, перемоги і всій нашій Україні, звичайно, вам великих перемог у житті і в спорті вже в найближчому майбутньому. Наталія Олійник, безумовно, легендарна особистість і для українського, але й для всесвітнього спорту. Наша чемпіонка-пауерліфтерка, чемпіонка Європи 2022, призерка паралімпійських ігор була цієї миті в нашому ефірі, і ми продовжуємо. Новий день та нові вершини для української збірної. 3 золотих та 5 бронзових медалей в 4-й день відкритого чемпіонату Європи з парапауерліфтингу в Грузії. Марина Копійка розпочала змагальний день в категорії до 41 кілограмів. 3 спроби 80, 82 та 84 кілограмів були виконані ідеально, що принесло нашій спортсменці найвищу нагороду чемпіонату Європи та срібло відкритого чемпіонату Європи. Поступилась Марина лише венесуельській спортсменці. Також 2 золоті медалі по сумі 3 спроб чемпіонату Європи та відкритого чемпіонату Європи стали здобутком нашої спортсменки. Я дуже щаслива, що в мене вийшло і я взяла золото. Я дуже довго до цього йшла. От скільки років я в спорті, стільки років я йшла. І це вже 15 років. Нарешті Марина Копійка стала чемпіонкою Європи. Пів життя вона була другою. Чогось не досягала. А зараз я довольний, вона вперше, Копійка перша. В категорії до 55 кілограмів змагалися одразу 2 наші спортсменки – Лідія Соловйова та Мар'яна Шевчук. На жаль, підійти в оптимальній формі до змагань спортсменкам завадили проблеми зі здоров'ям. Мар'яна потрапила в ДТП в березні цього року. Дуже серйозний був перелом бедра. Її зібрали по косточкам. Тобто зібрали, ну, там був ужасний перелом. Зробили дуже тяжку операцію. А в неї було великий струс мозку. І вона майже 2-3 тижні тільки тренувалася, тому що не могла. Тобто, ну, виходила, реабілітація була. Лідія Соловйова теж. Вона потребує операції на хребті.
Лідія зайняла четверте місце, піднявши 95 кілограмів в першій спробі. Друга і третя з вагами 100 і 101 кілограмів виявилися невдалими. Мар'яна Шевчук завершила змагання з піднятою вагою 101 кілограм, що дозволило їй посісти третє місце та завоювати 4 бронзові медалі чемпіонату Європи, відкритого чемпіонату Європи та по сумі трьох спроб. Емоції чудові, тому що я скажу так, я їхала сюди боротися, виборювати чим получше місця, так як я потеряла час на підготовку, на тренування, і трошки мене це збило з колії, але я не здамся, я вернуся. Присвячую перемогу своїм друзям, своїм колегам, своєму новому тренеру. Тому що вони мене не кинули в важку біду. Цю нагороду їм присвячую. Слідкуйте за виступами українських спортсменів на телеканалі «Еквалімпік» та вболівайте за наших. Україна перемагає і переможе! Ось такі вони, завжди вмотивовані і дуже-дуже круті українські пауерліфтери. І знаєте, мені дуже приємно, що наша потужна чемпіонська команда постійно росте і розширюється. Тому що пауерліфтинг, так, це такий вид спорту, де форма, сила і чемпіонський характер вибудовуються роками. І тут замало бути просто сильним чи талановитим, але це абсолютно не лякає наших молодих атлетів, які працюють над собою вже з раннього віку, демонструють надзвичайні результати. Так, Дар'я Кобилянська принесла Україні 7-му нагороду на європейській першості у Грузію. Що цікаво, виборола вона її у юніорській першості ваговій категорії до 45 кілограмів. Тобто бачимо такі, на перший погляд, ніжні тендітні українки виявляються настільки сильними козачками. Тому тут я пропоную згадати ще раз всі 11 медалей, які здобували українці на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу. Найсильніші спортсмени України з парапауерліфтингу потужно представили нашу країну на чемпіонаті Європи в Грузії. Останній змагальний день в категорії до 45 кілограмів Кобилинська Дар'я зайняла четверте місце серед дорослих і третє місце по сумі трьох спроб. Серед юніорів вона стала чемпіонкою Європи. Я шокована. У мене емоції переповнюють мене. Я це робила заради, от хотілося мені поставити Україну на перше місце. От чисто так як в нас зараз йде війна, от Україна це якось раді України. Якось воно більше так пішло. От реально, чисто так іду і в голові, типу, є така пісня, це «Біси дохнуть, сонце сходить». От в мене ця пісня була в голові, я така, все, треба вигравати їх любим способом. От. Вона вже вибрала цей вид спорту і вона його любить. Я бачу, як в неї горять очі. Тому я знаю її тренерів. От, і я можу сказати, що вона буде багато піднімати. І вона тут для того, щоб поїхати на паралімпійські ігри. В командних змаганнях серед чоловіків нашу збірну представляли Костянтин Панасюк, Юрій Бабинець та Антон Крюков. Спортсмени дійшли до фіналу і лише трохи не вистачило, щоб перемогти збірну Туреччини. Як результат – срібло чемпіонату Європи. Навіть не можу я передати. Какие у меня эмоции, но это просто бомбезно. Я не знаю, на седьмом небе от счастья. И хотели мы золото взять. Это была моя маленькая мечта. Жіноча збірна не залишила шансів для суперників. Чарівні Тетяна Широколава, Наталія Оліник та Лідія Соловйова виявилися найсильнішими в Європі. В фінальній частині вони мали сутичку зі збірною Туреччини. Третє місце посіла команда Казахстану. Я дуже вдячна всім. Я дуже вдячна, що ми приїхали сюди. У нас в Україні війна. Ну, це в нас не зламає. Ми будемо далі йти за перемогою.
Ми тут перемогли, і наші ЗСУ теж переможе. Слава Україні! В категорії «Міг» змагаються команди, які сформовані з двох чоловіків та однієї жінки. Костянтин Панасюк, Антон Крюков та Наталія Олійник захищали честь країни. І поки на змагальному майданчику спортсмени показували свій найкращий результат, тренери та менеджери Алферов Олександр та опікун Андрій робили розрахунки по оптимальній вазі на кожну наступну спробу. Це дало можливість переграти суперників тактично. Ми все вели у комп'ютері, ми все завели, і тому команда Турції і програла. Крім французів і нас, ніхто ще не завів таку програму, по котрій розраховується, і на яку вагу повинен вийти атлет. От. У нас вже це є, вже не перший рік, і тому ми виігрували те, що ми знали. Дуже-дуже-дуже радий. Это вообще просто бомба. Это я и горд, что я представляю Украину на таких соревнованиях. Это вообще для меня большая-большая гордость. Золота медаль та перше місце мікс команди. Я навіть не знаю, скільки в нас медалей. Я не знаю, у нас є спортсмени, котрі завели по 6 медалей. Я вважаю, що цей виступ був для всієї команди дуже гарний. Тому вона шикарна команда. Вітаємо Україну з потужним результатом наших парапауерліфтерів. У цілому на чемпіонаті Європи українці вибороли 7 золотих, 1 срібну та 3 бронзові медалі. Також на змаганнях проводилось нагородження по сумі спроб, де українці вибороли 4 золоті та 1 бронзову медалі. Слідкуйте за сюжетами від команди першого інклюзивного телеканалу «Еквалімпік». Все буде Україна! На цій позитивній та натхненній ноті наш ефір добігає кінця, але дуже скоро ми знову зустрінемось в ефірі каналу «Еквалімпік» для того, щоб говорити вже про нові перемоги українського спорту, які надзвичайно нас всіх мотивують, а ще більше нас, звісно, мотивують перемоги Збройних сил України, але з цих усіх перемог, великих і маленьких, і складається наша одна велика єдина історична перемога, до якої ми, я впевнений, наближаємося все ближче і ближче. Тому, друзі, допомагайте, підтримуйте Збройні Сили України, також будьте з каналом «Еквалімпік» в телеефірі і на всіх діджитал-платформі YouTube, Facebook, Instagram, і обов'язково ми знову з вами зустрінемось. Я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу «Еквалімпік» дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, миру нам всім, бережіть себе, а Україна перемагає!